Апарат «Штучне серце» рятує новонароджених. Його придбали за гроші від благодійного марафону «Пробіг під каштанами» і встановили у столичній лікарні «Охматдит» у клініці дитячої кардіології та кардіохірургії. Перших врятованих дітей бачила Ольга Скотникова. Ось так б'ється штучне дитяче серце. Ця маленька пацієнтка пережила складну кардіооперацію. Її сердечко не справлялося з навантаженням, кажуть хірурги. Апарат «Штучне серце» виконував функції насоса, працював і за серце, і за легені. У неї не було шансів на життя без серйозної допомоги, яку дала нам ця машина. Тобто вона майже більше ніж на 2 доби замінила своєю працею функцію серця і дала серцю той час, за яке воно відновилося і тепер спроможно працювати самостійно. Рятувальна паличка, яка дозволяє виграти час, кажуть лікарі про апарат штучної оксигенації серця. Зараз можемо вже сподіватися, що у цієї дитини нарешті є шанси, є непогані шанси на одужання. І на те, що ця дитина буде радувати своїх батьків. Василина Боднарук приїхала з села на Івано-Франківщині. Жінка роздивляється фото врятованих у кардіоцентрі малюків. Її 4-місячна донька Надія Анастасія минулого тижня перенесла 3 операції. Жінка каже, ще під час вагітності встановили у дівчинки порок серця. З Івано-Франківська нам дали направлення, і ми завдяки цьому центру рятували дитині життя. Дитина ще в дуже важкому стані, але я дуже вдячна лікарям. А це сертифікат з благодійного марафону «Пробіг під каштанами». Його переможці передали кардіоцентру 420 тисяч гривень. На закупку іменно з цього пробігу був переданий цей апарат нашому центру. Головний лікар клініки дитячої кардіохірургії Володимир Жовнір розповідає, що без апарату штучної оксигенації серця у деяких випадках просто не брались оперувати дітей. От 20 до 40 чоловік ми беремо тих дітей, яким би раніше б відказали, якщо б ми не мали за спиною цього апарату. А так ми беремо і в випадку, якщо, не дай Бог, серце не зможе справлятися з цією нагрузкою, у нас завжди на підстраховці є апарат. До речі, саме завдяки застосуванню апарату «Штучне серце» після складних операцій вдалося зменшити у кілька разів смертність у маленьких дітей. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.